У Львові наразі починається свято музики. Наш стрингер Анастасія Дайнун вже просто звідти має змогу нам щось сповістити. Що саме, Анастасія, розповідай. Хочу сказати, що щасливі не тільки люди в Люксембурзі, а й у Львові, тому що сьогодні вдруге відбувається свято музики. Просто небо в парках, в арт-галереях, в кафе, загалом на 50 локаціях, більше 120 виконавців сьогодні протягом дня абсолютно безоплатно дадуть свої концерти. Глядачі можуть прийти, доєднатися, хто хоче, може взяти участь. І, зокрема, зараз тут на площі Соборній біля Домініканського собору щойно закінчив свій виступ відомий, дуже-дуже крутий музикант Майк Кауфман. Зараз я вас перемикаю на задні камери, ми з вами з ним поспілкуємось. Майк, добрий день. Розкажіть, будь ласка, як от метру такому ви пишете фільми, до фільмів музику, ви збираєте дуже великі аудиторії, а як просто небо грати безкоштовно для простих пересічних громадян? Доброго дня. Це прекрасно, що ми з вами зустрілись, тому що це вже добра традиція на вихідні приходити на 112 канал. І ми лише два тижні тому в неділю розмовляли і спілкувалися із приводу того, що ну там багато чого було в цю неділю, в ту неділю. А сьогодні, в суботу, я у Львові другий рік поспіль на цьому святі музики. Мені здається, що це надзвичайна подія. Це настільки прекрасно, це настільки дає такий поштовх для життя, для особливості. Особливо цей наш час такий, ну, непростий, скажімо так. І те, що тут відбувалося, люди, які прийшли, тут був дощ. Тут був дуже сильний дощ, але люди не пішли. Вони якось згуртувались під цією величезною парасолькою, скажімо так. Я під цією кришою, яка над нами. Із цього даху зараз на мене вже починає капати. Але сонце ми... Сонце ми викликали, і воно зараз є. Ви можете показати, що сонце зараз вже є. Але калюжиці теж покажіть, і це все правда. Був дощ, і зараз сонце. Друзі, глядачі, я вам хочу сказати, що у Львові львів'яни слухали Майка Кауфмана під дощем мокнучи, а метр зголосився для 112 каналу спеціально заграти, аби наші глядачі могли насолоджуватися, не відриваючись від телевізора. Тому я закінчую своє включення за кадру, але давайте послухаємо Майка Кауфмана наживо, просто небо у Львові. Наголошую, що Майк Кауфман зараз спеціально для глядачів 112 каналу «Просто небо» виконує гімн України. Залишайтеся з нами, ще й не таке побачите.